Далі повідомлення з-за кордону. Американські військово-повітряні сили перехопили російських бомбардувальників біля узбережжя Аляски. Два російські літаки, які здатні перевозити ядерне озброєння, пролетіли на відстані 160 кілометрів від американського острова Кадіяк. На їхнє перехоплення спорядили два винищувачі F-22 та літак дальнього радіолокаційного виявлення. Літаки прямували паралельними курсами близько 12 хвилин, а тоді російські винищувачі розвернулися та полетіли в бік Російської Федерації.